Подивимося останні новини, що відбувалося у світі та в Україні з коронавірусом COVID-19, а після того будемо спілкуватися з нашими гостями. Проти ночі понеділка, 23 березня, з Китаю в Україну повернувся військовий літак Іл-76, який доправив два види тестів – для проведення полімеразної ланцюгової реакції та для експрес-діагностики. Їх вистачить Україні на понад 10 днів. Понеділок, 23 березня, депутати заявили, що міністр охорони здоров'я Ємець йде у відставку. МОЗ інформацію заперечило. Глава відомства Ілля Ємець погрожував піти з посади, якщо в Україні не запровадять надзвичайний стан через загрозу поширення коронавірусу. Більшість фракцій виступили проти. Ще у двох депутатів виявили COVID-19. В обранця від фракції «Опозиційна платформа за життя» Олександра Лукашева діагностували коронавірус та у нардепа від партії «Слуга народу» Руслана Горбенка. Речник МЗС Білорусі Анатолій Глаз заявив, що зустрічі трьохсторонньої контактної групи у Мінську не буде. 25 березня сторони проведуть переговори у форматі відеоконференції через загрозу коронавірусу. Вівторок, 24 березня. Олімпійські ігри 2020 у японському Токіо перенесли на 2021 рік через загрозу поширення коронавірусної інфекції. Кабмін зареєстрував у Раді оновлений антиколомойський закон щодо регулювання банківської діяльності. Його прийняття є однією з вимог надання допомоги МВФ. Рішення проведення надзвичайного стану в Україні розділило оточення Зеленського на умовні два табори. Проти – група, до якої входить сам президент та голова його офісу Андрій Єрмак. За – Арсен Аваков, Сергій Шефір, Ілля Ємець. Пізніше міністр МВС сказав, що проти надзвичайного стану. Вже четвертий депутат Верховної Ради заразився коронавірусом. Це позафракційний Сергій Рудик. Засідання парламенту перенесли з 26 на 28 березня. Середа, 25 березня. Кабінет міністрів продовжив карантин до 24 квітня та запровадив режим надзвичайної ситуації на цілій території України. Четвер, 26 березня, в Україні офіційно підтверджено вже 156 випадків інфікування коронавірусом та 5 смертей. Отже, ми чуємо, що дуже багато світових заходів, форумів скасовується. Зараз має зібратися Верховна Рада, до кінця ще невідомо, адже є вже депутати, що, яким діагностували коронавірус COVID-19. За останньою інформацією, можливо, зберуться в суботу і на свіжому повітрі. Пане Олеже Синютка, що вам відомо з приводу цього засідання? Наскільки воно ймовірно, що воно відбудеться саме на дворі? І от, напевно, найважливіше питання, яке в цю мить хвилює наших глядачів – надзвичайний стан. Яка його ймовірність? Я думаю, що треба розділяти дві частини цього питання. Одна частина – це по формі, а друга – по суті, по змісту. Якщо говорити по формі, я би дуже просив всіх, щоб ніхто не забував, що є Конституція України, є регламент, закон про регламент Верховної Ради і є два роз'яснення Конституційного суду, де чітко чорним по білому написано, у яких випадках засідання, пленарні засідання будуть правомочними і рішення будуть мати відповідну силу. Тому оці всі дискусії, я вже чув від деяких слуг народу, давайте на стадіоні, а може давайте ще щось. Я до цього всього відношуся зі скептисом, тому що, шановні парламентарі і ті, хто дискутує навколо цього, відкрийте Конституцію, там все написано. Набагато складніше по суті. Я думаю, що проблематика складається з декількох частин. Перша частина – це є, власне, напевне, економічні питання, які сьогодні турбують всіх, тому що коронавірус – це не тільки загроза життю, коронавірус – це загроза і економіці нашої держави. Я не хочу критикувати слуг, тому що я вважаю, що зараз треба дотримуватись політичного карантину, але все-таки 3 місяці від того, коли був перший глобальний спалах. Уже скоро 2 тижні з того моменту, коли Верховна Рада провела позачергове засідання. А влада дотепер не може запропонувати чітких економічних кроків по виходу з ситуації. І Європейській солідарності нічого не залишалося іншого, коли ми запропонували і зареєстрували свій законопроект, де вважаємо за потрібне забрати кошти в чиновників, оцих топ-мільярдерів за місяць, які отримують по 500 тисяч, по мільйону заробітної плати. І це все передати на дві програми. Перша програма –
яка стосується місцевого самоврядування і його боротьби з коронавірусом, і друга програма, яка стосується загальнодержавної боротьби. Але я думаю, що навіть не це ключове питання. Ключове питання – це є антиколомойський, як було названо, закон, коли для того, щоб забезпечити співпрацю з Міжнародним валютним фондом, треба прийняти дуже чітке рішення, що людям, які безсоромно грабували державу через структури Приватбанку, не можна повертати цей банк. І, на превеликий жаль, узгоджений законопроект слуги сьогодні не мають голосів, щоб провести. І весь оцей час вони тратять на те, щоб зібрати голоси. Звичайно, що Європейська солідарність буде голосувати за і буде підтримувати. Але проект Дубінського палиці, він сьогодні говорить протилежне. Я просто хотів би, щоб не тільки парламентарі, щоб всі українці дуже чітко визначилися, що по цьому голосуванню кожен можна буде судити. Хто з народних депутатів, парламентарів є з Україною і з інтересами українців, а хто з олігархами і з інтересами олігархів. Я переконаний, що це буде таке, знаєте, сигнальне голосування, тому що олігархи хочуть дефолту України. А ті, хто вболівають справді за нашу державу, ті стоять за те, щоб зібратися всім разом, згуртуватися і стояти за український інтерес. А надзвичайний стан, наскільки він теоретично можливий? Чи все-таки, враховуючи останні заяви того самого і Арсена Авакова, це питання дещо зняли? Надзвичайний стан потрібен проросійському лобі, тому що якщо б влада в особі Єрмака хотіла далі продовжувати підписувати з бойовиками, з терористами домовленості і фактично здавати українські інтереси, для того всього їм потрібен був надзвичайний стан. Сьогодні так виглядає, що під тиском громадськості, під тиском опозиційних сил влада дала задній хід, і я переконаний, що разом з тим у них і зникла потреба вводити надзвичайний стан. Тому що з точки зору подолання коронавірусу ніяких потреб в надзвичайному стані немає.